Саме сьогодні, в день початку історичних доленосних подій для України, двох демократичних революцій, помаранчевої революції та революції гідності, в нашій країні відзначається День гідності та свободи. Сьогодні ми вшановуємо патріотизм і мужність громадян, які восени 2004 року та у листопаді 13-го, лютому 14-го постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору. Ці події продемонстрували світові справжніх українців, гідних, сильних духом, волелюбних та небайдужих до долі своєї країни. З давніх-давен саме почуття національної гідності та самоповаги не дозволяли українцям коритися ворогам, змушували уникати полону, віддаючи перевагу смерті. За честь і гідність України протягом багатьох століть боролися її сини і доньки. У нас дуже багато достойних прикладів, але, на жаль, в більшості вони трагічні. Честь і гідність України відстоювали і запорізькі козаки у визвольній війні 1648-1654 років. Молоді українці загиблі під Крутами 1918 року. Тисячі українців під час Другої світової війни. Гідність та свободу у 20 столітті під час революції на граніті відстоювала молодь. Це був перший успішний ненасильницький протест проти чинної комуністичної влади в СССР. У 2013 році, здавалося, доля нарешті подарувала нам унікальну можливість стати незалежною європейською країною. Але історія, на жаль, повернула ще раз. У перших лавах борців за нашу свободу були саме представники молоді. На Майдані в Києві вже були перші жертви. Чути було стогони поранених, але українці боролися далі. Не відступали, незважаючи вже на розстріли. Ці доленосні в Україні події отримали назву Євромайдану або Революції Гідності, під час якої українці продемонстрували своє прагнення до свободи, європейського життя, своє бажання протистояти корупції та свавіллю влади. На жаль, прагнення мирного і незалежного життя коштує українцям дуже дорого. Ми намагаємось вирішувати навіть найскладніші проблеми у мирний та цивілізований спосіб. Проте страх ворога, що Україна стане сильною, демократичною державою, що тут зростатимуть покоління вже вільних людей, заставляє його ще більше, з більшою агресією встановлювати свої правила на нашій українській землі. Кожного дня, щогодини Україна завдяки таким от героям, серед яких Юрій Дяковський, Володимир Рибак, Юрій Поправка, які підтримали події Революції Гідності і які були закатовані вже під час окупації міста Слов'янська. Завдяки тим ми сьогодні живемо у вільній, незалежній Україні, у вільному Слов'янську під мирним небом. І сьогодні ви знаєте, що в цей день також відзначається День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ну, говорити і переоцінити вклад цих підрозділів у захист державного суверенітету та територіальної цілісності складно. Тому ті хлопці, яких загинули під час Революції Гідності, Герої Небесної Сотні, хлопці, які загинули під час вже окупації Слов'янська, ви знаєте, що їх було понад 60 воїнів, серед яких близько 20 – це представники десантно-штурмових військ. Я пропоную хлопців, завдяки яким сьогодні ми вільно дихаємо, на нашій українській слов'янській землі, шанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Робить нас гідними нащадками наших предків. Будемо шаною зберігати і
захищати цей бездільний скарб. Наше суспільство здобуло право на зміни, яке маємо сприймати не подарунок, а як обов'язок діяти, змагатись і працювати для гідного життя. Саме від кожного з нас залежить, у якій країні житимемо ми і наші діти. Вітаємо вас зі святом, але свята зі сльозами на очах, бо загинуло багато молодих хлопців і дівчат. Прошу на знак пошани і скорботи покласти квіти до портретів загиблих.